оцю гусеницю. Також у нас є тропічні комахи, дивіться, це все комахи, живі комахи палки. Дивіться, скільки комах, бачите? Це все живі комахи, так, живі комахи. Просто 100 штук. Це комахи? Ось, Кирил, дивись, які палочки. Це комахи. Ось, дивись, яка палочка ще. Це теж комаха. Бачиш, що там ще замаскувалися? Ну, скорпіло нас похоже, от поліцю висіпили. Ось, як ще дивись. Кирил, не стукай. Ну, дивись, ще. Ось, комаха. Ой, я там. Ось бабочка, метелик, бачиш? Та я бачила, о, дивіться, це у хлопіка народження, там все навіть, там немає цього, але ми це маємо повністю. Ну, посмотри, там тут там ще одна. Ще одна. Може у них там пташенята? Там їх вже 100 штук. Ась вже дві вилетіли, і вони треті. Зараз телефон кіний камери розбіга. Она и снимать покупает. Ага, массаж крови. Ну такая классная. Ой, все. Молодцы. Ой, брать можно. Кошечка, тримай. Вказівним або середнім пальчиком під лапки, без лишніх рухів.
ці дівки. Бери її. Ні. Вона буде теперіва більше, ніж дівки. А ми не сьогодні. Кирил, иди! Я тут его вышла. Маленький, можно не бью? Пересоби на меня рукой, иди ты дома. Ну и так треба брать пальцы. Можно не допустить? Нет. А вот где? Копаться. Сила! Ух ти, яка. Не кусається? Ні, вона хороша. Хочеш на себе пересадити? Ні, я не... Переповзай. Не повзеш? Ні, вона не хоче переповзати на сумку. Давай на телефон. Стоп, отак, подожди. Кать, бери. Набридло їй сидить. Не боялась такої мамки.